ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Похвалений Ісус Христос. Урочистость Найсвятейшей Панны Марии, Матери Божией Братславской, володарки озера, володарки наших сердців, стол збирає своїх гостей. Сьогодні та переживаємо эту урочистость у незвичайних обставинах. Світи, Петрів, вилітала епідемія коронавируса. Стало причиною того, що нас сьогодні тут менше. Сьогодні та переживаємо эту урочистость так само у не надто спокійної нашій політично-громадській ситуації. І все це схиляє нас ще більше до напруженої молитви, до просьби, до нашого Небесного Отця, до нашої Матері об потрібних ласках, об супокої, передусім у нашому серці, просвета і во всій нашій країні. А тим не менш, ми сьогодні є тут. Ми збираємося, щоб шанувати Найсвятейшую Матерь разом з нею і прославити нашого Небесного Отця. І тому з усього серця вітаю на нашій урочистості на початку Його Ексцеленцію арцебіскупа Тадеуша Кондрушевича, митрополита Мінська Могилевського. Хочу отметить, что Его Эксцелленция сегодня у нашей Витебской диецезии уже другий раз. Минулую неделю так само тривав діл у урочистості у Волковатах, яка парафія, яка означала 600 год свого існування. І 30 год тому Його Екселенція, ксьондз арцебіскуп Тадеуш, упершиню, після космонавтизму, навідав цю парафію з душпастерським візитом. Щиро дякую вам, Екселенція, за те, що ви вошли в історію нашої диецезії. Щиро вітаю Його Ексцеленцію арцебіскупа Юрія Косовицького, допоможного біскупа архідієцезії Мінська Могилевський. Дякую йому за присутність. І за його молитву разом з нами. Вітаю вельми щиро нашого тривалого гостя, вельми пожаданого, коханого, князя архімандрита Сергія Хаїка, який сьогодні означає так само здравствуйте місто 50 років свого монастирського життя. Вітаю усіх святарів. На початку присутні варіанти, які атакуються нашим санктуарем і того рятують від урочистості Надійським Пробушком, Отцом Станіславом Жигудом. Вітаю всіх шестер законних, передусім шестер Бухаристів, які так само причинилися до підготовки урочистості. Вітаю усіх пілігримів. Я зазначу на початку, їх не так шмат було, але так, я заслуговую за нашу увагу і зазначу тих, хто відважився, за інтересно вчити Ростові, прийти сюди. Были две пилигримки Ровановые. С глубокого 5 человек приехало на Варах, с Гору такой человек приехал. Не верю в этом годе организованных пеших пилигримов. Не верите, что у нас есть пилигримы, які сьогодні там. Один, сам, самотно, 20 дней призначил на пилигримке. Это не была только Братславская, это был Буслав, была Рожица и 4 дни с глубокого до Братслава. Разом 20 дней я подлечил біля 600 километров, прошел Геннадий Бервячонок. С глубокого. Дякую за это. Усіх пілігримів, хто приїхав на автобусі, тут є широка географія, на яку тут спробувати назвати наші парафії, починаючи з Вітебська, Толочина, Довшиці, Глибоке, як вже назвав, Мьори, Постави,
почтення і так далі, і так далі. Дякую велике за вашу ще тут присутність. Вітаю вас вельми, вельми сердечно. Він нас посміжно наш іде цей день, звичайно. Мінськ буде ввечері до нас завітав. Дякую вам велике за вашу присутність, що ви ще є разом з нами. І, звісно ж, щиро дякую за присутність масової інформації. Радіо Марія, яка нам подорожничає з вчорашнього дня, дякуючи якому шмат людей ще не може долучитися до нашої молитви про онлайн-трансляцію. Щиро дякую. І вчора дякую ще мені за присутність директора, за Олександра Фоміних, що він є разом з нами. Так само портал Католик.2, він ще не транслює цю урочистість. Католицький вестник і портал Католик Ньюс. Усіх тих вітаю, хто єднається з нами, дякуючи онлайн-трансляції. І вас, дорогі парафіяни, які сьогодні собрались тут, як разом молитися, як ушанувати Божою Матір, ушанувати і прославить нашого Небесного Отця, нехай Його ласка, Його милосердна любов сподорожничає нам і тримає кожного нас, кожного, усю нашу країну у своїй опеці і нам благословить. Ваша Ексцеленція, прошу вас узначать эту Евхаристию и скировать до нас Божие Слово. Wasza Ekscelencjo, poważany biskup Олег Юткевич, архиерей Киевской диецезии, poważany biskup Юрий Косовский, poważane святари, консекрованные особи, дорогие братья и сестры, пилигримы, вірники, які єднаються разом з нами, дякуючи службі масової комунікації. На початку святої душі, від усього серця, щиро всіх вітаю. Мы давно ведаем, какая беда старалась в Грузии и только в Беларуси, во всем свете, это пандемия коронавируса. Яка змінила наші пастирські плани, яка так само оголила спортивні проблеми громадського, політичного життя, але так само і проблеми релігійного життя. Чоловік, який уявив собі королем этого світу, володаром этого світу, який казав, що дякуючи досягненням науки, культури, він може виражати всі проблеми, оказався на самій справі неким таким малою істотою, яка не може нічого зробити сама. І це небачний вірус поставив на коліни могутних этого світу. І тому цей вірус, який охопив весь світ, так само закликає нас повезти наше життя. Повезти це життя з пункту вирішення наших відносин з Богом. З Богом, з Ісусом Христом, до якого на святі Марії, яку сьогодні ми прославляємо. Охопив у нас так само ще інший вірус. Вірус громадського політичного кризису у Білорусі. Це так само пандемія, з якою ми сьогодні споткалися. І на яку ми повинні казати. Вже бачите, що треба відказуватися разом з Богом. Треба брати разом, треба брати приклад з Найсвятішої Панни Марії, яка сказала Богу так. Тоді від переміни серця можна розпочати переміну громадського, політичного і економічного життя. Ми означаємо, що урочисто сьогодні в годі у юбілей став годця народження Святого Яна Павла II. Який на початку свого понтифікату сказав, не бойтеся вчинити двері Христу, та Ісуса Христа, нашого Спасу, Христа Марії. Тому вчиніть наші двері Ісусу Христу. А вчиніть тому, який з'являється справжнім володаром світу, який з'являється тим, хто умосовує нас своєю Божою ласкою, хто приносить справжній спокій, якого так жадає і який так потрібний нашій країні. Щиро дякую біскупу Олегу за запрошення на сьогоднішній урочистості. Ведаю братство більше ніж 30 років, в советській частині приїжджав. І сьогодні, коли стоїть тут високо,
Ти бачив таке озеро, як озеро тут шмат, споминається так само історія збавлення, яка пройшла над берегами озера Галілейського. Нехай ця історія повторяється в нашому житті, як і на християнських коштовностях, будування наше особисте життя, життя наших сім'їв і життя нашої країни, яка потребує перемін, а найбільш перемін духовних. Прошу, podczas Świętej Świętej Mszy, modlić się nie tylko u swoich intencjach, що певно ważne dla кожного з нас, але так само у цей досить визначальний час молитися у інтенціях нашої батьківщини. Як проблеми, з якими ми споткалися, були, як мало хоче, вирішені, і були вирішені на користь нашого народу, нашої батьківщини. З великим думком розпочнемо Świętej Świętej Mszy. I proszę Boga za nasze grzechy, aby mogli godnie składać najświętszą ofiarę. Spowiadаю się mogutnemu. I wam, braty i siostry, kto z naszych wierni, dumkою słowa, uczynkami i zrębami, Miami. Niechaj śmielece nad nami pokuczyło i odpuściwszy nam grzechy, wiedzie nas do życia wiecznego. Всемогутний Боже, Ти дав нам Марію, Маті Твоєго Сина, як Маті Королеву, разі заступництво учини, как мы досягнули славы Твоих сынов и дочок в володарстве вечным. Просла на нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
які з тобою живе і благодарить в єдності Духа Святого, Бог просуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Третий. Пан проводил Ахаза такими словами. Проси Пана, Бога твоего, как дал тебе знак, ти глубоко в отхлане, ти высоко в горы. Але Ахаз отказал. Не буду просить и не буду выпробовывать Пана. Тады сказал Исаия: послухайте ж, дом Давидов, ці мало вам, що докучаєте людям, так ви ще докучаєте моєму Богу? Тому Пан сам дасть вам знак. Вось дело зачне і народить сына, і дасть йому ім'я Іммануель, що значить Бог з нами. Це Слово Боже. Читание послания до Гаврею. Браты, немагчыма, как кроў выкоўды козлов знішчае грахі. Христос приходить у свет и кажет: ахвяры и приношения ты не захотел, а не тело пожертвовал мне. Усеспаление и ахвяры за грех не досподобны. Тогда я сказал: ось іду, як у початку книги написано про неї, как виконать волю Твою, Божию. Перед этим он сказал: ахвяру и приношению, и всеспалению, и ахвяру за грех, якія приносяться паводле закону, ты не захотел и не уподобал. Пасля он сказал: вось іду, как паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярою цела Езуса Христа. Гэта Слово Божие.
назвался Назарет, до девы, зарученной с мужем по имени Юза, с дому Давида, а имя девы Мария. Анел, войшовши до ее, сказал: «Витай, полная ласки, Пан с тобою». И она ж сбентежилась словом Ягоным и разважала, что это за привитание. И сказал ей анел: «Не бойся, Мария, бо знайшла ти ласку Пана. И вот зачнешь полудни своим и народишь сына, и даси ему имя Иисус. И он будет великий, и будет названный сыном наивысшейшего. И даст ему Пан Бог трон Давида, батьки его. И володарить будет над домом Якуба вечно, и володарству его не будет конца». А Мария сказала анелу: «Як станется это, коли я мужа не ведаю?» Анел сказал ей отказ: «Дух Святый сыдет на тебе, и моц наивысшейшего отмене тебе. Тому и народженное святое будет названо Сыном Божьим. Ось и Альжбета, своячка твоя, и она зачала сына у старости своей, и уже на 6 месяце дая, якую называли бесплодным, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тады Марія сказала: «Ось я, слуга Пана, яка мне станется поводле твоего слова». И отошел от яе анел. Это слово Пана. Благословенные братья и сестры, удельники сегодняшней урочистой святой мши у гора Божьей Матери Володарские озера. Одной из самых популярных молодежных религийных песней в Южных Штатах Америки сегодня является песня, какая называется «Mary, did you know?» «Мария, ты ведала». И куплеты этой песни доступные, я всех не перелечу, только некоторые. «Мария, ты ведала, что ты станешь мать Збавца. Мария, ты ведала то, что когда ты целовал, будешь целовать своего сына, ты будешь целовать образ Бога, тварь Бога. Мария, ты ведала, что твой сын будет чинить суды. Мария, ты ведала, что твой сын будет воскрешать помилуй. Мария, ты ведала, что твой сын будет ходить по воде и так далее. Ты ведала, Мария. Сегодняшнее Евангелие дает на эти питания отказ. Сцена скостования, яку ми тільки що почули в сьогоднішньому Євангелії, каже нам Мартин, нагадує про те, що Марія ведала. Ми ведемо добру історію збавлення. І коли ми кажемо, що ця історія збавлення міститься у Святім Писанні, особливо у Новому Заповіті, і вона концентрується на особі Ісуса Христа, це правда. Але так само і правда є те, що у цій історії збавлення особливу роль відіграє Марія. Марія та, яка прийняла Божье Слово. В книге «Бытия» почитаем историю створения света и историю створения человека. Бог створил человека, и пошил женщину, и дал им житье в рай. Там им житье вместе, где они повинны были жить беспородно и быть счастливыми. А так и он потребовал выполнения своего закона. И это нормально. Даю, например, ездить машиной, автомобилем, и вы заховываете правила дорожного руху, как не было аварий, как мы могли счастливо доехать до меты нашего подорожья. То же самое было и с первыми нашими батьками, с Адамом и Евой. Однако они не послушали голосу Бога, а послушали голосу Слова Духа, и стала беда. Бог приходит через ангела Гавриэля до Марии, и задає ей так само, приходит до нее. Марія не утекає, так як утекали Адам і Ева. Бо Бог їх шукав, їх нема. Де ви? Ми тут, ми сховалися. То ми відчуваємо свою наготу, ми голі.
Марія їм чекала від Бога. І вона вела діалог з Богом через Архангела Михайла. Бог створив чоловіка, Адама і Єву, наших перших батьків, коли вони були в сябровстві з ним, з Богом. Грех порушив це сябровство. Марія отказала на заклик Божий. І гэтым самым дала шлях для того, каб гэта сяброўства было адноўленае. Вся гісторыя збаўлення – гэта адноўленне гэтага сяброўства чалавека з Богом, каб ізноў чалавек мог называцца выбраным дзіцём Божым. Перед Маріяй стаяла вельмі вялікае заданне. Ёй трэба было даць адказ, яна ішла ў невядомае. Як яна можа незамужняя быць, нарадзіць дзіця? Як гэта магчыма? Ангел ёй абвяшчае тым, што ўсё станецца за справай Духа Святого. І нават це палітычны крызіс. Як яго вырашыць? Як вырашыць гэты крызіс? Як перастаць, каб не было насилля? Што ўчыніць, каб гэтага насилля не было? Як учыніць, зноў вярнуць мір на плошчы нашых гарадоў? Нашая памяркоўная Беларусь заўсёды адносілася адзін да аднаго з любоўю. Сёння мы бачым, што з аднаго боку в руцы камяні, з іншага боку зброя. Мы не вырашым гэтай праблемы ні зброяй, ні камянямі, ні ОМОНам, ні палкамі, ні біццём, ні зняволеным. Трэба паглядзець на праблему ў праўдзе. Трэба паглядзець на праблему так, як паглядзела на пытанне Марія. Яна згадзілася з Божай волей, і нам трэба распачаць таксама перамену нашага духовнага жыцця. Без гэтага толькі гарызантальныя высілкі не будуць дастатковымі, патрэбныя яшчэ і вертыкальныя. Трэба яшчэ звяртацца да Бога. І трэба прасіць Бога, каб тыя, хто пакліканы да ўлады, бо кожная ўлада ад Бога, але не трэба наракаць, калісьці, што Бог можа дае такую ўладу, якая нам не падабаецца. Усё залежыць ад таго, як мы выконваем гэту ўладу, як ўлада распараджаецца тымі магчымасцямі, якія атрымала ад народу. Марія пасля свяставання спяшае да сваёй крэўнай Альжбеты. Яна сказала падчас свяставання, што яна слуга Пана, слуга Бога, але яна таксама хоча быць яшчэ і слугою ближніх. Так само і той, хто покликаний до влади, повинен бути слугою, повинен служити іншим людям, служити у правді, служити у любові, служити для добра чоловіка. Бо коли цього не буде, то буде повторятися той принцип, який виказує латинське вислов'я. То буде, чи можна іншим на білоруській мові сказати, рука руку миє. Коли ти мені щось зробив, то я тобі так само повинен нечто зробити. Такий спосіб влади веде на деградацію влади, а влада повинна служити чоловіку. Демократичним державі, демократичній супольності. Нормально, що є різні міркування. І ці міркування повинні бути. Тільки тоді, як говориться, у спорі народжається істина. Тільки тоді ми можемо розвиватися. Jest taki пригожий повід, анекдот, може, скажем так, такий старий доволі, я чув його ще коли в Москві служив. Зібралися разом 3 чоловіки, 3 спеціалісти, один з них лікар, хірург, другий з них архітектор, інженер, а третій політик. Ну і дискутують поміж собою, яка спеціальність є самою античною, самою старою. Хірург каже, моя. А чому? Бо коли Бог створив Єву, сина Адама, то треба було зробити сепарацію, треба було міняти гетерофоб. Архітектор каже, ні. Бог мав такий план створити світ з хаосу. І потрібний був ніхто архітектор, який створив би з цього хаосу, зробив би який порядок такий. А політик каже, ні, ні перший, ні другий, але повинен був бути ніхто той, хто зробить цей хаос. Розповідаю цей анекдот, у нас у ініціаторі в Москві, коли служив ще сестри, так само була сестра, яка працювала на кухні, вона слухала
ні перший, ні другий, ні третій. Але саме античною спеціальністю з'являється повар, з'являється кухар чи кухарка, бо кожен хоче їсти. І лікар, і архітектор, і політик, і президент, і міністр, і генеральний. Вони слово велике правда. Кожен хоче жити добре, кожен хоче жити щасливо. І до цього повинна вести нас влада. Сьогодні опинився визначальний час нашої історії, коли ми імкнемося до того, щоб наша держава розвивалася демократично, щоб були рости міркування, ми повинні так само брати приклад. З кого брати приклад? Ми повинні брати приклад найперш з Найсвятейшої Панни Марії. Вона йшла у невідоме, але вона йшла з Божою ласкою. Коли грех порушає цю гармонію життя чоловіка з Богом, то Божа ласка її відновляє. І Марія нам показала цей приклад. Сьогодні, коли ми відзначаємо свято Марії Володарки Озеру, ми повинні пам'ятати, як Марія, яка з'являється нашою володаркою. Її володання – це найперш у служенні. Її володання у тим, щоб йти до чоловіка і служити цьому чоловіку. І ми так само повинні служити один одному. Служити у любові, служити так само у перепрошенні і у пробаченні. Сьогодні наше громадство потребує цього пробачення. Напевно, тяжко було тим, хто був арештований. Напевно, тяжко тим, хто був збитий. Напевно, тяжко тим, у кого були поламані ноги і руки. Це вилечиться. Ранеться пошли, але залишаються рани, які нанесені нашому громадству, коли сусіди сьогодні не розмовляють один з одним, коли ми відносимося до міліціянта не до того, який повинен боронити нас, але до того, від якого ми втікаємо. Коли сьогодні учні пойдуть простити в школу, як вони будуть усприймати наставників. І говорять, хто вилечить ці рани? Як їх можна вилечити? Хто дасть цю вакцину від цієї пандемії, з якою ми сьогодні спіткалися? Тільки Ісус Христос, який приходить до нас і до якого нас веде Марія. Найкоротший шлях до Ісуса – це Марія. І вона прийняла Боже Слово і святим славом, прийняла Ісуса, Його ласку у своє серце. І вона стала цим першим табернакулем. Так само і на сьогодні в цей складаний, визначальний час в історії нашої батьківщини закликає нас разом з святим Яном Павлом II. Отчините двери Христу, не бойтеся. Отчините двери Христу, в нашій країні, в былым Советском Союзе були зачинені 70 років, 3 покоління, і вони відчинилися. Сьогодні ми маємо свободу віровизнання, але ці двері наших серців відчинені. Ісус Христос, король супокою. І Марія так само королева супокою. Перефразовуючи ці слова і пісні, американські пісні, Марія Вчителєдова, хочеться поставити так само питання. Білорусь, чи ще місяць тому ти відала об тим, з якими тяжкостями ми спіткаємося сьогодні? На цей відказ ми всі повинні дати сьогодні. На це питання ми всі сьогодні повинні дати відказ. Бо від цього відказу буде залежати наша будучиня. Марія була у вечернику при посланні Святого Духа. Святий Отець Ян Павло II, коли перший раз навідав свою родину, звернувся до людей з закликом: нехай зійде Святий Дух і нехай обновиться обличчя землі, цієї землі. Сьогодні ми так само, означаючи це свято, як урочисто, у таких, може, і вельми сприятних обставинах, разом з ним повторюємо ці слова: нехай зійде Святий Дух і нехай обновить вогник землі, нашої землі, і нехай Марія випросить нам у Бога цю ласку, щоб ці слова, слово Святого Отця Яна Павла II, якого ми особливим чином ушановуємо у цьому році, сказані тут, на цьому святому місці, на берегах цих Прославських озер, щоб вони могутним реком відгукнулися по всьому
всій нашій батьківщині, на всій нашій землі, щоб ми, відомі Марії, узмоцнені лаской Ісуса Христа, увійшли у нову будучиню, з переміненими серцями, у будучиню, яка буде будуватися на християнських коштовностях, де буде подавати добро людей і супокой, який так нам потрібний, Марія. Сьогодні ми звертаємо до Тебе свой посіб. Сьогодні ми звертаємося до Тебе у покорній молитві. Змилуйся над нашим народом. Покажи йому шлях, який він повинен йти, щоб ми могли будувати нашу будучиню на вічно живих християнських коштовностях. Амінь. Віруючи на Бога, Святкуючи урочисту смерть Божої благодати озера, роз'є заступництво узнесем до Божого трону наші супольні просьби. Святую Марию, Мати Костела, молимся за святий Костел, щоб так, як Марія, став найчистішою святинею Святого Духа. Про Святую Марию, королеву апостолов, молимся за святого отца Франтишка, арцибіскупа Тадеуша Пендрусевича, усіх тут присутних біскупів і святарів, щоб раз усе своє життя вибирали найлепшу частку, шукаючи криницю живої води, якою є Божє Слово. Про Святую Марию, королеву супокою, молимся об супокої у нашій країні, а так само об дар поєднання для всіх громадян на шляху діалогу, у духу взаємної поваги і клопоту про супольне добро.
християнам, які вимушені терпіти за віру у Христа. Каб добрий Бог одарив їх моці і витривалістю у вірі, мужністю у кожному тиску і впевненістю у тим, що їх імені записані у книзі життя. Пресвятую Марію, Маті милосердності, молимся за тих, хто вдалився від Бога, щоб відчули материнську любов Марії і през її поєдналися з Христом, Божим Сином. Пресвятую Марію, оздоровлення хворих, молимся за невилічно хворих, щоб у зустрічі з Божою Маті на крижовому шляху могли черпати сили і радість з уділу у терпіннях Ісуса Христа. Пресвятую Марію, Маті Христа, молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, щоб, ушановуючи найсвятейшую Панну Марію, ми так само були годними прийняти повноту Божої ласки. Боже, вислухай молитви Твоего Костела, и про заступництво Наисвятейшей Панны Марии, отуляй Его неспинной опекой, праз Христа, Пана нашего.
из рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, примирение на реке мы Тебе приносим, отдаючи Башану найсвятейшей Панне Марии, нехай нам завсёды допомагає Твой Син, який стався чоловіком, і віддав своє життя на крижі, складаючи Тобі бездоганну віру, який живе і владається на віки вічні. Пан з вами. И как мы отдавали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отдаючи пошану найсвятейшей Марии за всього Тебе. Я на прощение Духа Святого зачала Твоего единородного Сына, и заховуючи хвалу Тя апостольства, дала світу спрадвечне світло Ісуса Христа, Пана нашого. Раз Його Твою віч прославляють хоря ангелов, які завсёды радуються перед Твоїм обличчям. Просим, крови наші голоси, долучися до їх, правомозом з ними ускликаючи. Ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв єль, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його учнів, бо это есть тело крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры.
мертвих повстання Твоєго Сина, оферуємо Тобі, Пане, хліб життя і хліб спавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, про всіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали руку любовь и разум с Папом нашим Францишком, но и негодным слугою Твоим, пресвятым арцебископом Тадеушем, бископом Юрием и усим духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які оснули в надії на воскресіння і про усіх, хто в ласці дійшов з цього світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом її обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якие спротвеку подавалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и в Христе, как и Божий всем земным, у едности Духа Святого, уся душа и хвала, раз все веки вечные. Молим, Святая Отца Небесная, к нас научил Иисус Христос. Да поможи нам в милосердности Твоем, как мы были совсёды вольны от греху и захования души нашего неспокою, черпали исполнение счастливой надеи и причастия Отца нашего Иисуса Христа. Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый сбодно с Твоей воли, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой, хвала на небесу, все ты будешь с вами. Ближнему с нас упокой. Над
свячення Витебської диецезії Маті Божої Браславської Володарца Озеров. О Мария, Маті Божия Браславская, мы, Твои дети, хочем отдать Тебе во властность наше сердце, нашу працу и отпочинок, молитвы и надеи, как Ты, наша Маті, могла распоряджаться ими як своей соправдной властностью. Под Твоей опекой и керовництвом мы хочем виконувати все, что в наших силах, как на нашей земле было мощным володарство Христа. Мы желаем, как Христос, пощадивший в наших сердцах, в наших семьях, парафиях, во всей краине. Просим Тебя, о Маті Божия Браславская, оховывай нас от несчастья, от поступов и впливу всякого зла. Да поможи, как суженства наши были святые и трывалые, как не было бы между нами ненависти, а только братняя любовь, как молодь наша горнулась до Бога, а дети имели добрых батьков и были невинными. О Мария, наша Володарка, дай ласку святости для наших матей, а для наших батьков ласку твердости и трыванию веры. Дай нам святых пастыров, отуляй опекой тых, кто шукає своего покликання, и дай им отвагу идти за Божьим закликом. Заковай святого отца Франтишка, біскупу, святорогу еще духовенства у святости и одинстве. Да поможи, как усім мы стали властностью Твоей и Твоего Сына, нашего Пана Иисуса Христа, якому належить хвала и володарення про суседяки вечные. Аминь. Молитва за Айчину. Маті Божия, Королева Беларуси, дякуючи за Твою материнскую опеку, доверяем Тебе нашу Айчину, нашу сучасность и будущее. Нехай імкнення безупольного добра перемагає егоїзм і поділ. Нехай усі, хто керує нашою країною, бачать у Тебе покорную слугу Ісуса Христа і вчаться служити і розпознавати потреби своїх громадян, как Беларусь могла стать володарством любови, правды, справедливости и супокою, где шануется имя Твоего Сына и годность кожного человека. Маті одинародного Божого Сина, який дав нам новую заповідь любові як головний принцип життя, випросив, щоб ми стали рухливими будовниками солідарного світу, у яким любов перетворяє ускроєні конфлікти у супокой, а цивілізацію смерті у цивілізацію життя. Нехай наш народ завжди буде вірним Богу, володару всього світу, Маті єдності і супокою. Умацовывай супольность костела Твоего Сына, да поможи, как все христиане, мощью Духа Святого стали одною семьей сестер и братов Иисуса Христа, одиного збавця света, учора, сегодня и навеки. О ласкавая, о нетостивая, о наименейшая Панна Мария, прими наш довер, умацовывай его у наших сердцах и склади перед обличием Бога у Троицы Святой Одиного, який живе и володарит на веки вечные. Аминь. Дякуємо Пану Богу за Його любов, за Його благословення і на нашу сьогоднішню урочистість. Бачимо, що це по сьогоднішньому надвору. Ані сонце за мостом не пекло, не мели дождю. Помолить про такое надвор'я. Нехай Бог буде прославлений за Його любов і милосердність до кожного з нас. Щирий і великий дякую нашей небесной заступнице, Маті найсвятейшей, володарцы Озеров, володарцы наших серцев за її матчевий опір. Усім тим, хто сьогодні удільничав у этой Евхаристії, у этом святі. Ваша Екселенція, Ксьонз, архібіскуп Тадеуш, щиро дякую за ваше відкрите серце, за ваше намагання і труд, ваше присутність сьогодні, ваше пасторське слово, спрямоване до нас,
до нашої країни, за вашу майбутню. Щиро вам дякую, Ваша Ексцеленція. Дякую, дорогі Ексцеленції, князю біскупу Юрію Казаковському за молитву, за присутність, за відкрите серце на нас, за те, що завжди з охотою приїжджаєте на нашу урочистість. Дякую вам велике. Вам, чому сам Андрей Сергій Гаєвич, представникам капіталівського костюла, Дякую, дякую вам, дорогие браты и сестры, дорогие святары, сестры законные, дорогие пилигримы, святые священники, собравшие тут на реставрацию, усіх наших парафій, наших диецезій, із позадиецезій. Щиро дякую за вашу присутність, за вашу молитву. Дякую великим всім тим, хто долучився сьогодні з нами праз онлайн-трансляцію, праз портал Католик Бай, праз радіо Аве Марія, праз наше католицький вестник, наші диецезіальні средства масової інформації. Щиро вам дякую за вашу увагу, за вашу молитву, за підтримку. Нехай Бог усім благословить. Щиро дякую. Дякую велике нашому хору і його керівнику Едуардові. Щиро дякую за опроводження нашої сьогоднішньої урочистості. Щиро дякую, нехай Бог благословить. Службі параду, міністрантам, тим, кого сьогодні особливим чином його ексцеленція Олександр Садівський подав у своїм казанні, нашим поварам, які нас потовстують обіду після цього урочистості. Щиро вам дякую за вашу працю, за ваше намагання, хай Бог благословить вам у житті. Щиро дякую. Еще раз на конструкцию массовой информации. Всем вам, дорогие парафияне, сегодня так многолюдно, я б сказав, як наші умови собрати ще тут на этом пляцу, на этой урочистості. Дякую вам велике за вашу неспинну молитву, так само і за нас святаров. У інтенції нашої сьогоднішньої ситуації, нехай Бог благословляє. Дякую вам велике за вашу присутність, за вашу тривалість, за вашу вірність молитві і католицькому костюлу. Щиро вам дякую. І наприкінці залишилося тільки запросити на наступний год, на эту ж урочистість, на Божої Брастовської Володарки Озеров, яка відбудеться 21 жнивня 2021 года, як вам буде на дождь. Щиро всіх запрошую. Ваша Ексцеленція, прошу о благословении нас на окончание этой. Благословенное учение Христе Слово, он был должен говорить, когда все эти которые самое доброе часто, святой учитель, который это помеж святой коммунии и благословением, чтобы не было неимпортное, потому что еще часто святой учитель, тем не меньше, что это рассказать не является неким словом. Теперь продолжит наша країна, кожен з нас спостерігався час історії нашої батьківської ще ніколи у сучасній історії нашої країни не було так складно. Ми не відаємо, що може статися завтра. І кожен з нас хоче перемін на ліпше. Напевно, люди моєго покоління старіші пам'ятають часи Горбачовської перестройки, перебудови. Ну, это был такой час, что писалось в газетах, перестройка не идет, перестройка прошлое. Пам'ятаю, що він працював, приїхав у Бостою браму, передав Слав'явичу, Швейцаря, Скаунуса, и повторил это слово, перестройка не идет. И сказал, она не пойдет, пока не будет перестроен человек. Нам треба розпочати
ад перебудовы нас самих. А эта перебудова розпочнеться тоді, коли скажемо разом з Марією нашою так Богу, так Божому закону, так Духу Євангелія, так правам чоловіка, так гордості кожного чоловіка. Дорогі брати і сестри, сьогодні в цей складний час ми з надією глядимо у будучиню, але це будучиня буде світлою, так як сьогодні став світлим гріці. То холодно, были хмари, сегодня з'явилося сонечко. Марія, покажи ще раз, що ти з'являєшся нашій матері. Покажи ще раз, що ти кожного з нас закидаєш своїм плащом. А ти, народ Божий, сьогодні, не глядячи на чергові пандемії, так собрався тут, так шмат вас прийшло. Прийшло до любиці матері, і кожне дитя, якому часто пішли до своєї матері, прийшли сьогодні, та Марії нашій матері духовної. Ты, народ Божий, повторяй разом с Марией это дело. Повторяй это так, как в этой церкви сучасности нашей батьківщини засяло світло Божої ласки, засяло світло Євангелія, засяло світло правди, засяло світло любові до ближнього. Как брат ніколи не піднімав руку супроть брата. Наша історія, наша будучиня у наших руках. Використаємо цей шанс, розпочинаючи від переміни самих себе. Бо як не ми, то хто? Як не сьогодні, так коли. Дякую вам. Pan z wami. Niechaj imię Pana będzie błogosławione. Na wymogę naszą imieni Pana. Niechaj was błogosławi Bogu Wszechmogutny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.